вівторок, 16 березня, на годиннику 13:05. У студії Саша Курінь. Вітаю. І коротко про головне. У двох жителів Болградської області знайшли наркотики та зброю. Як повідомляє прес-центр Національної поліції в Одеській області, заборонені предмети та речовини громадяни ховали в господарських приміщеннях. Зокрема, канабіс знайшли в оселі 35-річного чоловіка, а в його односельчанина – ручну вогнепальну зброю з набоями до неї. Їх знайшли у ході санкціонованих обшуків, які проводили спільно з кінологами та співробітниками оперативно-розшукових підрозділів Ізмаїльського прикордонного загону. Наразі вилучене правоохоронці відправили на експертизу, після якої стане відоме остаточне процесуальне рішення щодо фігурантів. Зауважу, чинним законодавством за незаконне зберігання наркотичних засобів без мети збуту передбачені штраф, виправні роботи або арешт на строк до 6 місяців. Незаконне ж поводження зі зброєю та бойовими припасами карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Депутати Верховної Ради проголосували за проект закону про призначення та звільнення очільників НАБУ та ДБР. Відтепер на ці посади призначення відбуватимуться за рішенням президента, але за результатами попереднього конкурсу та згоди народних депутатів. Далі проект має ухвалити Конституційний суд України. Окрім цього, зазначу, під стінами Ради наразі відбувається пікет захисників прав тварин. Вони вимагають розглянути проекти щодо регулювання чисельності диких тварин та ввести положення деяких міжнародних угод та директив ЄС у сфері охорони тваринного та рослинного світу. Верховна Рада попереднього скликання, маючи на меті досягнення цілей боротьби з корупцією, у 2014 році ухвалила закон України про запобігання корупції. Саме цим законом було передбачено утворення спеціального державного органу Національного антикорупційного бюро України і було передбачено особливу процедуру призначення на посаду директора Національного антикорупційного бюро України. Але чи то з недогляду окремих народних депутатів попереднього скликання Верховної Ради, чи це навмисно в законі було передбачено повноваження президента призначати директора НАБУ і звільняти директора НАБУ, які не було передбачено Конституцією України. Ми живемо в умовах парламентсько-президентської республіки, а не президентської, як комусь хотілося. Президент дуже хоче призначити своїх ручних глав ДБР і НАБУ. Він не знає, як це зробити. Але в нього чомусь є абсолютна недовіра до Кабінету міністрів. Він боїться, що там може так трапитись, що призначить не тих, кому йому хотілося. Тому він вважає, що це право треба залишити за собою, в тому числі з погодження відповідно більшості, яка вже зараз сама апріорі підтримує таку річ, навіть не вдумуючись в суть законопроекту. На ремонт будівлі Одеської мерії планують витратити майже 110 мільйонів гривень. Замовником робіт виступило управління капітального будівництва Одеської міськради. Тендер опублікували на сайті Держзакупівель «Прозоро». Аукціон призначений на 31 березня. В документі тендера вказано, що необхідно провести капітальний ремонт всього приміщення. Фасад, роботи всередині приміщення, заміна покрівлі, встановлення пожежної безпеки та нових електрокабелів. Підрядник повинен буде провести ремонт до кінця 2023 року.